це наше найбільше кото-приміщення. Тут своїми руками зроблена для них така велика лазійка. Тут вони можуть точити кіхтики, тут у них все м'яке. Вони можуть тут спати, гратися. Тому що весь час постійно їм треба купувати переноски, дряпалки. Але, як показує практика, ось такої дряпалки вистачає на місяць від сили. Тому довелося облаштувати так, щоб їм було зручно і де погратися, і де полежати можна було. У котомами Юлії наразі проживають близько сотні котиків. У кожного пухнастика своя історія. Це Масік. Разом із Яріком я забрала їх у минулому червні. Це були мої перші кошенятки від ЗСУ. Тоді до мене вперше звернулися наші солдати і попросили забрати маленьких двох кошеняток. Руді, білі, чорні та різнокольорові комочки щастя. У домі Юлії у всіх кімнатах є коти, інакше не виходить. Повномасштабно почалась, я тоді проживала в районі Донецького шосе. Люди виїздили, а тварин тоді було дуже багато, там особливо собак безпритульних, ті, котрі вже живуть багато років. І почали з'являтися котики на вулиці. І картина, коли голодне кошеня в спіднику шукає їжу, а це кошеня розриває собак, я просто не змогла на це дивитись. Я брала по одному, по два, якось їх лікувати хотіла і прилаштовувати. Потім котомама вирішила давати оголошення у різні соцмережі та просила про допомогу. Я закликала людей, давайте разом будемо їх годувати, стерилізувати, щоб не, вони не плодились, тому що чим їх більше, на це страшніше дивитися. Люди це сприйняли по-своєму, що Юля може приймати цих тварин. Думаю, візьму я там одне-два, що станеться. Потім їх 20, 30, 40. І зараз те, що маємо, те маємо. Юлія не розуміє, коли господарі викидають улюбленців на вулицю. Якщо ви берете тварину, це не іграшка. Це повноправний член родини. Ви повинні лікувати, піклуватися, а не просто поїду, спихну волонтера. Зазвичай до притулку привозять маленьких кошенят або вагітних тваринок. Втім, бувають і кричущі випадки, коли люди вдаються до шантажу. Дзвінок. Або ви забираєте кішку, або я її добиваю. Я вже намагалася скинути її з балкону. Спочатку я не могла, тому що дійсно було нікуди. Були великі борги в лікарні. Але потім, коли вона вже подзвонила і сказала, що я не жартую, я реально її вб'ю, я забрала. Умка була у дуже поганому стані, але зараз вона йде на поправку та чекає на нову родину. Знайти господарів не так вже й легко. Бувають різні історії. Мене привели додому, мені показали умови, в яких буде жити кішка. Я кажу, я своїх тварин стерилізую по 400 гривень. Давайте все. Юля, дякую, ми самі за це не хвилюйся. І ми постійно тримали зв'язок. Тут один чудовий день. Така смс зв'язливо. Юля, вибач, що так трапилося. Кішка від нашого котика погуляла, а ми вимушені поїхати. Підопічних у Юлії все більше, але бажаючих забрати собі котиків меншає. Це одне з маленьких кошеняток, її звати Діпсі, це дівчинка. Історія цих кошенят гуляла по всьому Фейсбуку. Десь півтори тижні тому одна жінка виклала публікацію про те, що в підвалі жила кішка, народила кошенята. Цю кішку розірвала собака, кошенятка залишились самі. Кошенята були дуже-дуже дикі, там їх ловило декілька людей, вони просто роздерли руки, вони були дуже зашугані. Дзвонили багатьом, але вийшло так, що вони опинились у мене. Кожен котик здоровий, в них є всі необхідні щеплення. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.